Привіт, мене звати Ніна. Я щойно закінчила другий модуль навчання в Case Flower School. Я б хотіла поділитися своїми враженнями. Спочатку я думала, що неможливо вивчати флористику онлайн, але виявилося, що можна. Це дуже-дуже зручно, тому що ви можете дивитись покрокові відео стільки, скільки це потрібно, а потім виконувати всі інструкції і надсилати свої роботи для перевірки викладачам. Кожного ранку ви спілкуєтесь наживо зі своїм викладачем, яка дає вам завдання на день, і також ви можете надсилати свої роботи для перевірки. Підтримка просто неймовірна, майже 24/7. Викладачі дуже-дуже фахові, дуже доброзичливі, а головне, вони надають вам дуже багато підтримки. У них дуже великий досвід роботи в цій галузі. Ця школа вже існує 35 років. Звичайно, я планую продовжувати навчатися в цій школі і закінчити третій та четвертий модулі. І я би дуже-дуже рекомендувала цю школу. Я б хотіла дуже подякувати Джанет і Діадрі. Дуже дякую.